зе місяць у розпалі, а ми зі сніданком туриста на зимовій риболовлі. Зима змістилася у календарі майже на місяць, тож чому не скористатися можливістю насолодитися зимовими видами спорту і не провести змагання з ловлі риби на мурмишку? Біскут привіз спортсменам-мурмишечникам! Дякую! Дякуємо! А кажуть, що у ситого рибалки краще клює. Так воно є! Так воно є? Та спершу жеребкування. За дорогу! Давай! Мені! Б! І Велігоша! Це знов я Б! Так, одношевний. Да, я. Где А? На ней. Б. Бендеус. Як бачимо, настрій у спортсменів бойовий. А як же ж, люди зібрались серйозні. І завдання перед ними постало непросте. Знайти і впіймати рибу. Скажете таке, у стрижні. Щоправда, трофеї тут теж бувають. Стоп. Ну сколько лет? 5500 рублей. Руки смотать, так он мог обойти. Давайте ему руки смотаем. 29 учасників. 15 команд з Чернігова, Києва, Білої Церкви та селища Десна. 5 годин штурмуватимуть лід і крутитимуть бурами і мізками, аби перехитрити рибу. За підсумками 2 турів і визначається переможець. Хто більше впіймав? Це зона А. Б. За усім риболовним процесом пильно слідкують судді. І вже на льоду обов'язкова перевірка риболовного спорядження. Мотилька. Це саме. Сипучка і кормушка. Більше нічим не пользуюсь. І ось цим. Більше нічого не достаю. А ні, не проплатив там. А фамилия? За дороже серьезнее. Давайте на кого-то посмотрим. Ну, в общем, скажем так, живого компонента разрешается 1 литр на участника. А вудочек скільки можна? Вудочек можна сколько позволит фінанси. І в кого скільки рук? Да. Не, ну, ловить можна тільки на одну, но при себе иметь можна неограниченное количество, так как, ну, от у меня, к примеру, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 удочек у меня в даний момент. Так, все, расходимся по периметру, поэтому как бы... А ты рассказывай. Сейчас мы прячем мотылька и все. Теперь можно расходиться по зонам. Останні секунди перед стартом. Старт! Це підкормка? Так. Тобто ви пробурюєте декілька лунок, а потім кладете туди підкормку? Звичайно, паралельно йде пробурювання, зразу підготовлення. Це потім я
починаю їх обловлювати. А те, що луночка закрита льодом, це не заважає? Крига в лунці заважає тільки в певних умовах. Наприклад, коли риба клює дуже добре, і вона тоді заважає її виважувати. Але коли глибина невелика, а риба пасивна або сторожка, як от, наприклад, зараз сьогодні на стрижні, то вона навпаки закриває певним чином світло, що потрапляє під льод, і менш насторожує рибу. А під льодом, а вірніше, якщо сніг, то там темно? Там дуже темно. Під льодом темно, коли сніг. І лунка – це наче прожектор на дні для риби. Він з одного боку і приваблює її, а з іншого – насторожує. І відлякує? Так. Ну, так. А те, що ми тут ходимо і розмовляємо, вона це чує? Те, що ходимо, особливо швидко чує, те, що розмовляємо, теж чує. Але в залежності від водойму, знов-таки, і від риби, це або насторожує її, або не дуже. Ловити можна лише на одну вудочку, а ось бурити лунок – скільки вистачить здоров'я. В середньому за один тур спортсмен пробурює до 50 лунок. Я бачила, ви так дуже зреагували на того, хто біг. Ми тихенько підійшли. Ви так зосереджені дуже. Ну, да кака. Є якась особлива тактика, стратегія ловлі риби на мормишку? Особа у кожного своя, як по мені, тактика і методика поймати. У кожного, так сказати, гра по-своєму. Хотілося б, звісно, лучшого кльова, ну, можна, але так і інтересніше. А в чому от особливість от саме на змаганнях? Ви відчуваєте якийсь особливий адреналін? Конечно, все ж це вискакує. Тобто конечно, це не просто відпочинок? Ні, не просто. Тут ви праві. Адреналін, серце б'ється. Ради цього і їдеш, так сказати, на рибалку. А ви можете зараз відкрити трошки своє обличчя, щоб вас побачили? Угу. У вас такі гарні блакитні очі. Да. У кожного рибалки своя тактика ловлі риби. Якщо вона не діє, кльов у суперника можна збити бурінням лунок поруч, інтенсивним підгодовуванням риби. Взагалі, контрприйомів безліч. Мало, не? А вона торкнула. Скажіть, будь ласка, а чого ви так кричите? Щоб мене всі чули. А мабуть, у вас тактика, мабуть, така відлякування риби від інших рибалок. Ні, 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 не було. Як у вас самого не клює, то давайте хай так, інших не клює, чи вона, що? Вона ні в кого не клює, абсолютно. А що треба, щоб вона клювала? Ну що, погода нормальна. Погода і терпіння. Якщо немає терпіння, немає риби. Ви подивіться на цю окружаючу середу. Усі бігають. І за чим бігати? По льоду. Логіка. Логіка. Де логіка? Логіки немає. Ось подивився, сів посаді, вони бігають, свердять лунки. Ну, смислу їх свердити, як риби немає. Вона стоїть. Вона просто стоїть. Сьогодні невдалий день, мабуть, для змагань. Так точно. А куди ж ви не дивились, ті організатори? Треба було, щоб такий день вибрати, щоб гарний, щоб риба ловилася. Знаєте, навіщо вони зробили оці змагання? Тому що зараз весна, придуха, риба задихається. Треба насвердити лунок, щоб дати рибі воздуху. Ось чому. От логіка. Сенс. Логіка. Зрозуміло. І значить, все. Добре діло робите. Так точно. А то вже чи піймаєте, чи не піймаєте, то таке. Совершенно верно. Головне взяти участь і дати рибі дихати. Да, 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 да. Та галасливо-норовлива рибалка принишкнув, як тільки почала клювати риба. Треба пробувати і так, і сяк. Риба – це ж як жінка. Треба шукати підход.
Правильно? Опачки, очки, тапочки. Давай. Ви бачили? Да. Так а чого ви не витягаєте? Зійшла? Все, а ну коло мене сідайте. Бачите, я вам притягаю. Все, все. Удачі. Що таке? Клює. Алочка прийшла вже, і все, і кльов пішов. Диви, що робить. Ви бачите, як риба клює? От не поймеш, як вона клює. Понімаєте? Чи ті лімпаєш, чи просто так береш і піднімаєш. І зачем бігати по лунках? Якщо вона є, вона буде. Вона прийде. Так ваша, точно. Ваша риба прийде. Да. Не треба бігати, як курка з яйцем. Треба просто чекати. Треба терпіння. Відчайдушна боротьба точиться у секторі Б. У секторі А – релакс і спокій. Секторі, кажуть, там і покльовки не було. А тут я бачу, да, а вас бачу вже за хвилину одразу декілька. За 5 хвилин? Чарівна лунка. Чарівна лунка. Знайшов те, що шукав півдня. Ну, бачите. Лунку свою не віддам нікому. Така лунка нужна самому. Самому. А ви якось готувалися до змагань? Зовсім. Я звичайний любитель. Але все-таки змагання, і якщо порівнювати просто з рибалкою, це інші. Ловив 3 рази. Більше ловити де? На змаганнях? Ні, на звичайному. А тут у мене першу годину, в першому турі руки тремтіли. Не знаю чому, але не міг заспокоїтись. Адреналін зашкалював. Я такого ще не відчував в своєму житті. Просто тремтіли руки, а потім вже заспокоївся. І почала клювати риба. А це маленька рибка, це блотвичка? Так, да, це блотвичка. Та? Угу. Красива така. Кожна рибка на вагу золота. Так? Хлопчина з біноклем на льоду не просто спостерігач і навіть не вболівальник. Він тренер-координатор. Конкуренція велика, около 30 учасників, конкуренція йде плотна. Так от. А ваша робота тренера, це в чому полягає? Ну, хожу, смотрю, де хто як ловить. Тобто, якби, якщо затишня у моєго спортсмена, то я хожу і смотрю, в якій... В какой части и как ловит, и где кто ловит. Вот я вот увидел то, что он там ловит, ему сказал, он сейчас его обурил и будет пробовать поймать рыбу. От флажка до флажка должно, то есть от спортсмена до спортсмена 5 метров должно быть. Также, например, если эта одна лунка работала, он поставил флажок с флажком, с другим флажком побежал на другую лунку. То есть уже ту лунку он занять не может. Убрал флажок, все, лунка свободна. А сколько так можно флажки вставить? А только 2, вот. Только 2? Бьется 2. Доброго дня, головний суддя змагань. Так. Дуже вас рада бачити. Минулого разу ми зустрічалися на озері Пакульському, також на спортивних змаганнях ловля на мормишку. Було таке, пам'ятаю.
Скажите, что вы проверяете? Количество насадки, снаряжение удочки, мормушки. И чтобы рыбы не прятали. Что, таки бывает? Ну, в нас не бывает, но... Каждого полищу. Так на этом озере леща, кажется, не можно поймать. Так, давай. Ну, некоторые удряются. По своим зонам разошлись. За 5 минут будет вот зону. В этом году мы уже провели чемпионат в Чернівській області, в Пакулі провели, и кубок Чернівської області провели в Довжику. А так як зима затягнулась, хлопці ще вирішили провести фестиваль такий. Тут як спортсмени участь приймають, так і аматори, любителі. А яка риба тут ловиться? Я знаю, що стрижень не дуже то багато на рибу. Ну, зимою ловиться окунь, плітка, є щука, судак є тут. І навіть судак? Судачки є, проходять. Ну, судак в залік і щука на цю спортивну оснастку нас не можна рахується. Піймати? Ні, не рахується. В залік не рахується. А далі. Піймати можна? Можна піймати. Можна. Можна піймати. Угу. Ну, якщо щука велика, важко витягнути на тонку. І в лунку таку маленьку, якщо... Може не пролізти. Тут головне... Не 5, не 10 кілограм спіймати, а спіймати переможець той, який спіймає саме більше. І саме у цих умовах, які є на даний момент, так, важких умовах, можна сказати, тому що і сніг провалюється, так? І води багато. Води багато. Скільки ми проводимо змагань, я перший раз бачу рівень води на льоду. Важкі умови і... Переможець буде, як кажуть, саме найкращим переможцем стане. А, бачу, це з червоненьким, так? Да, це мерлишечка. У неї впаяний такий крючочок, там я бачу, так? Рибалка рибалку бачить здалеку. Мені на поміч прийшов чернігівський блогер Леонід Коваленко. Кинув камеру і давай показувати майстер-клас. О. Оце начепіть мені, бо я не Це комар, який кусає. Це личинка комара. Мормишка – це штучна приманка, невелике грузило, в тіло якого впаяно гачок. Мормишка грає під водою, імітуючи жертву для хижака. Відпускаю. Я відпускаю? На саме дно треба положити. Вся риба стоїть у дна. Ну, буває пол води. Ну, хищ не стоїть по-любому у дна. Не як жінка хищна, знаєш, як вилавлюють. О, вже тепер прямо їм постав. Да, так, тепер потихонечку, по чуть-чуть подматуй, тоді натягнеться. Подматуй. Підматувати. Ловити з-під льоду на мормишку – одне задоволення. Це саме той вид рибалки, під час якого ніколи не стане нудно. Він доступний навіть початківцю, такому як я. Гра мормишкою заворожує, умиротворює. Отак би й сидів цілий день. Фініш! Фініш! Флешки з рибою! Ось так, бідному женитися і день малий. Тепер час і поговорити, скільки у кого зійшло риби. У байках рибалки – мастаки. Я говорю, за 5 минут, за 5 минут я наверное штуку. Не, ну, что-то, смотри,
І нарешті останнє випробування – зважування риби. А он на чертика ловил, я видел. Два головача, Александр. Кто мне еще так? Да, понял, как по количеству. И уже второй был. Еще побольше. Я его сыграл минут три. Аккуратно. Вот они следом сразу. Нет, 726. Так, зона Б. Зона Б. Кулик Артем. 37. Петренко. 17. Разве это рыба? Это воши. Быков. А не рыба. Быков. 292. Кулик? Ага. Перше місце. Команда «Рибохват» Чернігів. Переможцем змагань стала команда «Рибохват» місто Чернігів. На другій сходинці також чернігівська команда «Brain Golden Time». Третє місце у «Русави» з Білої церкви. Переможцем в особистому заліку став головач Олександр з Чернігова. Ви все одно сидите, то можливо нам показали майстер-клас? Хто? Як, ну ви, як це робиться? Ой, я вас умоляю. Майстер-клас, знаєте, де я вам покажу? У магазині, в супермаркеті. Майстер-клас. Кіло чи два, скумбрія, мойва, мінтай, хек. Ой, я не хочу виражатися так, як я виражаюся. Ні, серйозно. Ганять, як сайгак, по всьому ставку, то безтолку. Ви прям поет, я дивлюся. Ні, ну що, поет зовут Незнайка. Якщо ваший день, значить він ваший, а якщо він не ваший, значить він не ваший. На ютубі не тільки не показуєте. Ні. О, бачите вже, хтось щось знімав. Я впіймав! Дякуємо вам, дуже дякуємо. Грійтесь.